Час можемо слухати Олега Ляшка в кулуарах парламенту. Чому він сюди прийшов? Зараз в парламенті відбулася спроба цинічної наглої провокації за участю члена нашої фракції, народного депутата України Юрія Шухевича. Причетний до цієї провокації був оцей чоловік, який намагався разом із деякими нашими колегами, про яких я скажу пізніше, використати шановного нашого побратима, героя України, політв'язня, абсолютно чесну і відповідальну людину Юрія Шухевича. Вони, оці представники Медведчука, намагалися використати політв'язня Юрія Шухевича для реалізації московських планів. Саме тому наша фракція попросила перерву, де ми обговорили цю ситуацію. За результатами перерви ви чули абсолютно виважений, державницький, вимогливий виступ пана Юрія Шухевича. Ми вимагаємо оприлюднити всі московські і мінські домовленості, в тому числі таємні протоколи, про що було домовлено в Мінську. Ми вимагаємо провести розслідування щодо тих, хто в Мінську представляє Україну і хто їх там уповноважував. Один із тих, хто представляв Україну в Мінську, це кум Путіна Медведчук. А його помічники знаходяться зараз в парламенті. Сподіваюся, що за прикладом свого лідера опозиційного блоку Бойка битися вони не будуть. Тому я хочу попередити українське суспільство і українських громадян. Ми повністю підтримуємо право людей на протест. Ми разом з людьми у відстоюванні їхніх прав на достойне життя, на боротьбу з тарифною мафією, на право знати, про що влада домовляється в Мінську, чим торгують і де нашими інтересами. Але це не може робитися під диктовку Медведчука і його помічників. Це не може робитися під їхню диктовку. Тому що Медведчук – це не та людина, яка бажає добра Україні. Його помічники так само. Дякую. А як хотіли Шухевича? Я вже розказав про це. Шухевич і оці люди підготували виступ.